За побиття школярки неповнолітні 17 та 14 років відповідатимуть у суді. Прокуратура Малиновського району скерувала до суду обвинувальний акт стосовно двох підозрюваних у вчиненні хуліганських дій з побиттям та знущанням. Нагадаю, у липні група школярів напала на 15-річну дівчину. Побиття знімали на мобільний телефон, а весь процес показово супроводжувався лайкою та відбувався у присутності малолітніх глядачів. Дівчину тягали за волосся, били руками та ногами. Крім того, прокуратура направила до суду клопотання про застосування примусових заходів виховного характеру ще до двох 13-річних учасників знущань, які не досягли віку кримінальної відповідальності. Зазначу, під час розслідування правоохоронці встановили ще один факт протиправних дій, вчинених вказаною 17-річною студенткою, а саме побиття іншої дівчинки-школярки.